заступника командира батальйону Гаяна, чому вони виходите, він відповів перше, відповів другому взводу. Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 22 Mei 2023. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan puluhan tentara Ukraina dari Brigade Infanteri Bermotor terpisah ke-58 tengah berkumpul dan membahas sesuatu. Diketahui, mereka berbaris untuk menyampaikan protes mereka terhadap komandan batalion yang terkesan membuang dan tidak memperhatikan mereka di medan perang. Ya, dikatakan bahwa mereka sangat kekurangan senjata serta amunisi. Tidak ada amunisi, tidak ada dukungan tembakan dan terhitung hanya ada 12 peluru per hari yang disediakan, kata salah satu prajurit yang ada di sana. Ditambah lagi tidak ada dukungan medis, orang terluka, memar dan lain-lain dirawat dengan biaya mereka sendiri. Di tengah ancaman pasukan lawan yang semakin menjadi-jadi, mereka para tentara Ukraina gelagapan dan tidak tahu harus berbuat apa. Maka dari itu, mereka berkumpul bersama untuk menyampaikan keluh kesah mereka. Озброєних стрілецькою зброєю кидають на нулі, без вогневої підтримки, при цьому цинічно кажучи про відсутність боєкомплекту. Це сказав командир батальйону троє суток чи 4 суток назад тут в першій роті. Боєкомплекту нема, вогневої підтримки нема, 12 снарядів на сутки. До АГСу боєкомплекту гранат нема. Постійні погрози СЗЧ. Прикомандирування до інших підрозділів, які використовують нас як живі мішені. Друге. Більшість бійців даного підрозділу з перших днів, але штатка не відповідає дійсності. Людей виводять поза штат, а потім цих людей змушують виходити на ноль. При цьому люди не знають, що поза штатом, та не отримують фінансового забезпечення взагалі. Заробітна платня та грошове винагородження виплачуються не в повному обсязі. Особовий склад неодноразово звертався в фінансову частину бригади, але відповіді не було. Медичне забезпечення в роті та батальйоні відсутнє. Від слова взагалі. Люди, які отримали поранення, контузії і так далі внаслідок бойових дій, а цих людей більше сотні з батальйону. Медикаменти купляють за власні кошти, лікуються за власні кошти. Люди, які пройшли лікування після поранення, не пройшовши курсу реабілітації, знаходяться в підрозділах та отримують фінансове забезпечення в розмірі плюс-мінус 700 гривень в місяць. На даний час в роті знаходиться багато військовослужбовців, які потребують повного медичного обстеження, профлікування, проходження ВЛК, кваліфікованого ВЛК, не того ВЛК, яке сидить в Добропольї і ставить штампи уже готове, а кваліфікованого. Це наша вимога. Відпустки не надаються. Є люди, які воюють в даному підрозділі другий рік. Не були у відпустці, взагалі не були. УБД. На другому році війни ніхто в ротах не отримав. На запит, чому не видають УБД, відповіді немає взагалі. Особистий транспорт. Куплений за власний кошт, який виконує функції матеріального забезпечення, пересування особового складу, вивіз та завоз бійців на позиції, до лікарень, перевезення на особистих речей. Вище стояще керівництво пересуватися особистим транспортом забороняє. Але ці авто врятували багато життів та здоров'я військовослужбовців. І підсумок всього цього. Підрозділи не відмовляються від виконання військових обов'язків та задач, які ставляться командуванням
бо більшість людей – добровольці, які прийшли захищати країну та свій дім. Після нелюдського ставлення зі сторони командування, нехтування правами та свободами особового складу підривається бойовий дух. Цінність та життя солдата оцінюється в нуль. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.